Я пригадую, коли я став головою Верховної Ради, дискусія була про одне – а коли будуть дочасні вибори? Чи весною, чи восени? Так було, пригадуєте? Сьогодні ця дискусія фактично зникла з порядку денного української держави. Цієї осені український парламент зробив ще один потужний крок, щоб продемонструвати здатність не тільки для ефективної і дієвої роботи, а здатність проводити реформи. Лишень за два місяці роботи цієї осені нами було прийнято освітню реформу. І тут я хочу висловити особливу подяку члену нашої команди Лілії Гриневич за цю титанічну роботу, яка була проведена. Ми спільно в парламенті формулювали нашу таку відому, вже всесвітньо відому статтю про захист української мови. Але відстоюючи український закон, ми продемонстрували усім, усьому світу, що ніхто не має права нам диктувати питання нашої національної пам'яті, національної ідентичності і української мови. Це питання є принципове для нас, і ми його відстоювали, і будемо відстоювати на всіх фронтах, хто б не намагався поставити під сумнів це наше фундаментальне право. І я переконаний, прийняття освітньої реформи – неймовірно великий крок вперед і неймовірна перемога і нашої команди. За цю осінь ми прийняли пенсійну реформу. І Людмила Денісова, голова комітету, яка, отримавши з уряду початковий пакет документів щодо пенсійної реформи, змогла провести таку роботу, щоб, вийшовши на трибуну парламенту, ми змогли вийти на позитивне рішення. І я хочу подякувати Людмилі Денісовій і всім членам комітету, які працювали в тому напрямку. Ми провели, завершили фактично, це був останній фундаментальний закон по судовій реформі. Ми провели за цю осінь медичну реформу, по якій теж була неймовірно гостра дискусія. І мало хто вірив, що це можливо зробити. Але тим не менше, в величезній мірі завдяки нашій команді, завдяки роботі в парламенту, ми змогли вийти на позитивне рішення і змогли прийняти, фактично завершити медичну реформу, і сьогодні будемо слідкувати за її імплементацією. Окрім того, і нагадаю вам, цієї осені ми прийняли закон про електронні довірчі послуги. Цієї осені ми прийняли закон про кібербезпеку, неймовірно важливий для української безпеки. Цієї осені ми прийняли в першому читанні закон про реінтеграцію Донбасу, який знову ж таки був розроблений нашою командою і в РНБО під керівництвом Олександра Турчинова. І я хочу сказати, що ми зробили крок, який взагалі мало хто очікував і сподівався. Ми розпочали реформу виборчої системи в Україні. Ми прийняли в першому читанні виборчий кодекс і завдяки роботі членів нашої команди. Це виборчий кодекс, де автором першим є я, але також є автором Леонід Ємець, присутній тут, і також автором є наші побратими з блоку Петра Порошенка, Черненко, завдяки яким, власне, і ми змогли вийти на позитивне рішення по виборчому кодексу. Це важливий поступ, це важливий крок. Попереду будуть ще великі реформи.